Недавно явилася стаття за те, що на севері живуть народ помор, які язиком, менталітетом і способом житті дуже подобні з нашими подкарпатськими русинами. Ба що це за народ? По крайній мірі, я не знайшов у Олександра Дуличенко упоминання про поморів. Взирая на граматику Ломоносова, на його статті, ми узнаємо, що це літературний язик русинов XIX века. И поскольку исследователи, а теперь есть возможность научно увидеть, что этот народ по нашим гіпотезі, коли розходилися в Європі із Тисодунайської чаші, отсюда зайшлися слав'яно-руси по всім містам, і, думаю, одно із направлень направилися на Прибалтику, мимо Прибалтики, на север, до Білого моря. Даже по формі храмів зодчество дерев'яне дуже напоминає карпатські наші храми. І сам менталітет, образ життя, поведінка людей. Вспоминаю, у нас в Ужгороді із числа поморів жив у нас Ігор Петров, покійний, Царство Небесне. Він мені розказував, що він родом із северних поморів. І коли попав до нас тут, почувствувався він як дома. Точно так се почувствували Кирил і Мефодій, котрі прийшли із-под Фесалонік і образували, написали нам переводи Священного Писання, а коли прийшли на Тисодунайську Сісянклав, оказалося, що їх язик і наш дуже близькі. Тому чеський хронограф Далеміл, великий націоналіст чеський, а в свою історії пише такі слова, що тут Кирил і Мефодій принесли віру, служили першу омшу літургію по-слав'янськи, крестили перших князів чеських Боржевоя і його жену Людмилу, а сам Мефодій був русином. Так і написано, був русином. Звісно, ми розуміємо, що Кирил і Мефодій були греками, але по матері могли бути слав'янами-македонянами. А коли попали на наші землі, а вони були такі унікальні лінгвісти, що швидко вивчили місцевий язик русинов, і, звісно, повіли, та це наш чоловік. Як і тепер, коли попадає в русинську середу, і коли він любить цей народ, в кратчайший срок учиться по-нашому говорити. А от уперті люди, які роками живуть, так і не знають по-нашому говорити, хоча деколи кажуть, то лише діалект української мови, або білоруської, або руського язика. Діалект легко вивчити, язик учити трудно. Тому так нам важливо пам'ятати, якщо помори – це одна з віток древнього слав'яно-руського народу, то стоїть нам продовжити такі контакти або в научному розумінні, щоб до історії русинов можна і такий одну статтєйку дописати, що є така гіпотеза, що этот народ удивительно северний, а там більше свободи було. Ми кажемо за них помори. По всім даним і согласно статті, наші общі предки, або ми з ними маємо общі предки, які вийшли із Карпатської улоговини.